Як змінилась роль жінки в Україні за час повномасштабного вторгнення Росії? Про це говорили у Києві на 7-му українському жіночому конгресі. Подія об'єднала представниць парламенту і уряду, волонтерок, підприємець, медикинь, освітянок і військових. Моя колега Олена Логінова також була на заході. І сюжет далі. В цьому швейному цеху кипить робота від самого ранку. Майстрині відшивають жіночий військовий одяг. Організував це міні-виробництво жіночий ветеранський рух. Відшивають форму для українських захисниць на волонтерських засадах. Це малий бізнес, соціальний бізнес, тому що форму, яку ми відшиваємо, ми її віддаємо безкоштовно дівчатам. Ганна розповідає, спочатку тут було лише кілька машин. Розширити виробництво вдалося коштом державного гранту. Закупили обладнання та найняли майстринь. Зараз в цеху відшивають зимову жіночу військову форму, яка так потрібна нашим захисницям на фронті. Та найбільше в попиті у жінок-захисниць зараз зимова форма, бо ту, що видають в армії, чоловічих фасонів, завелика та незручна. Ганна, це, ми так розуміємо, зразок зимової форми. Це зразок, так, зимової куртки, частини зимової форми, так, бо ще в комплект йдуть штани. Він сконструйований по жіночим лекалам, тобто тут є нагрудна витичка, певна правильна довжина плеча, довжина рукава, об'єм стегон. Тобто це основні відмінності, якщо брати чоловічу куртку, то буде довше ширина плеча, довше рукав і завузький. Тобто те, чим, власне, чоловік від жінки відрізняється. Цей зразок жіночої зимової форми – повністю авторська розробка. В комплект входить тепла куртка та брюки. Форма добре утеплена, може витримати до мінус 20 градусів морозу. Чоловіки носять штани нижче. І коли дівчина вдягає їх на себе так, як воно має бути на ній сидіти анатомічно, то наколінники опиняються високо. І коли виконуєш якісь завдання, падаєш на коліна, то дівчата досить часто травмуються через це. Як розвивати і підтримувати жіноче лідерство у всіх сферах життя країни? Про все це дискутували українські жінки на 7-му всеукраїнському жіночому конгресі. Жіноче лідерство, час відновлення і відбудови. Констатуємо, що понад 52% з тих, хто відкриває нові бізнеси під час війни, це жінки. Мало того, 80% з них стають керівниками цих підприємств і керівниками бізнесів. Це, звісно, пов'язано з тим, що чоловіки воюють, тому жінки перебирають на себе зараз їхній бізнес, наприклад. Але в тому числі зараз найбільша кількість жінок ФОПів, які відкриваються. Якщо ми кажемо про конкретні програми, які сьогодні започатковані урядом і які є в доступі для всіх вас, це перша власна справа. Грантова програма, подача через Дію, можливість отримати до 250 тисяч гривень. Умовою є створення одного-двох робочих місць. Я хочу сказати, що більше 50% по цій грантовій програмі – це жінки-заявники. Ми вже видали за цей час, ми розпочали цю програму в липні минулого року, 10 тисяч, більше 10 тисяч грантів, при тому, що у нас заявників було 30 тисяч. Власне, такою грантовою можливістю скористалася підприємиця Ольга Білодід з Харкова. Жінка мала власний бізнес. Підприємство надавало послуги з порізки листових матеріалів, металу, каменю, виготовлення декоративних елементів інтер'єру. Але через російські обстріли виробництво було знищено, і Ольга змушена була перевезти його до Львова, де все почала майже з нуля. Ми отримали велику підтримку від Львівської обласної військової адміністрації. Там була грантова можливість підтримки в розмірі 100 тисяч гривень від ЛОДА. Також ми отримали підтримку грантової програми на розвиток власної справи, що дуже посприяло відновити виробництво. Тепер уже у Львові підприємство продовжує роботу, в тому числі допомагають ЗСУ і працевлаштовують інших переселенців. У нас на даний момент близько 70 людей, але ми на сьогоднішній день намагаємося підтримати саме людей внутрішньопереміщених осіб, так як ми не розташовані неподаліку від модульного містечка, де є багато переселенців саме з Донецька, Луганська, і, власне, ми намагаємося долучати їх до праці. Але українські жінки під час війни не лише тримають на собі бізнес, вони стали лідерами у багатьох сферах життя. Наші жінки-захисниці,
І вже не метафорично, а фізично. І одночасно вони займаються відбудовою нормального життя, бізнесу, робочих місць, відбудовою перспективи майбутнього. Отже, українська берегиня, про яку часто ми чули у вітальних словах, цей архаїчний образ, він дуже змінився. За даними кадрового центру ЗСУ, на зараз у нас уже 43,5 тисячі жінок військовослужбовець. Це майже втричі більше, аніж у 2014-му. На жіночому конгресі говорили і про подолання гендерної нерівності, яка залишається актуальною. Тим не менш, успіхи на цьому шляху вже є. Скасовано список понад 450 заборонених для жінок професій. Ухвалено закон про рівні права і можливості для чоловіків і жінок при проходженні військової служби. Встановлені гендерні квоти у виборчих списках партій на рівні 40%. Посилено відповідальність за домашнє насильство і насильство за ознаками статі. Ухвалено Стамбульську конвенцію. Говорили про потреби жінок-ветеранок, як забезпечити реабілітацію, перехід до мирного життя після війни. Як повернути українських жінок додому з вимушеної еміграції, створити можливості для народження і виховування дітей саме на батьківщині. Адже без цього неможливо буде повноцінно відбудувати країну. Олена Логінова, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.